Хороший район, розвинена інфраструктура, поруч майданчик для дітей та власні цегляні гаражі. Усе це є за адресою вулиця Інститутська, 6Б. Все добре, окрім одного. Цей житловий будинок вже понад 8 років не можуть добудувати. У 2007 році підприємство «Цивільжитлобуд» взялось зводити тут багатоповерхівку. Розрахована вона на 130 квартир. Тоді ж почали укладати договори з інвесторами цих квадратних метрів. Забудовник гарантував здати дім у 2009 році. Інвестори, у свою чергу, сплатити необхідні кошти. Пані Наталя – одна з перших, хто тут придбав житло. Та на свою квартиру чекає й досі. 10 років чекаємо кінця і ніяк не можемо дочекатися. Постійні обіцянки, постійні відмазки. По договору ми заключили в квітні місяці 2007 року, дім мав здаватися в 2009 році. Скільки разів я приходила, все время вона казала, що кризис. В країні війна, йде кризис і нема за що строїтися, люди не платять гроші. Таких, як Наталя, вкладників чи не увесь будинок, усі як один стверджують, свої зобов'язання виконали, ба більше, навіть перевиконали, адже віддали за житло значно більшу суму, ніж було прописано у договорі. Останню суму проплати ми зробили в 2012 році, на сьогоднішній день я ще должна 8 тисяч гривень, непонятно за що. Хоча по договору, по тій сумі, які мала я здати, я ще більше здала, як треба. І коли ми вступали в кооператив, вона квартира коштувала 4 тисячі гривень квадратний метр. Але я знаю, після того і люди платили і по 3 тисячі квадратний метр. Вона теж за квадратні метри з кого хотіла, так з того брала. У мене, наприклад, однокімнатна квартира, близько 50 квадратних метрів. Сума на той час була близько 30 тисяч доларів. Зараз за ці гроші можна купити дві квартири, такі самі. Тобто вона каже, що в неї немає грошей. Реально тих грошей, що люди здали, вистачило б на два таких будинки. Електроенергія не підключена, комунікації не підключені. Всі ті витрати, які вона хоче дозбирати з людей, не обґрунтовуються. І непонятно, за що люди мають доплатити. Це йде терор. Вона погрожує, що люди не получать техпаспорти, що вона не здасть будинок. Не розуміють вкладники, чому замість того, аби закінчити багатоповерхівку, забудовник зводить поруч гаражі. Спочатку по плану їх не було. Потім ліфти. На кожному під'їзді має бути два ліфти, грузовий і пасажирський. Лишився тільки грузовий, і то не всіх під'їздах поставили, який стає через етаж, не на кожному поверсі. Там, де мали бути пасажирські ліфти, вона просто зробила кладовки, їх продає зараз. Виконроб будівництва каже, роботи в багатоповерхівці все ж проводяться, але за однієї умови. Є гроші – працюємо, нема грошей. Ну, наразі так розумію, що грошей немає, якщо ніхто не працює. Немає. А от останній раз, коли будівництво проводилося? Як? Ну, воно і зараз помаленьку робиться. Є люди, є, працюють, тоді помаленьку люди працюють. Ну, тобто, ну, такого нема, що щоб просто, як, простоя такого, щоб нікого людей не було, такого немає. Угу. 5-6 чоловік люди працюють. Там і штукатурять, і шпаклюють, наприклад, і заділують заділки. Оце і шкопали. Но масою такої роботи, яка повинна була бути, практично немає. На усі запитання вкладників до керівника колективного підприємства «Цивільжитлобуд» Тамари Онишко щодо будівництва отримують вже традиційну відповідь. На сьогоднішній день вони стверджують, що інвестори їм заборгували гроші. Але як ми вже спілкувалися, дивилися платіжні документи, більшість було сплачено вчасно і в повному розмірі тих коштів, які були підписані згідно договору. Звертались у бурені інвестори до правоохоронних органів. Там кажуть, немає складу злочину та обіцяють тримати ситуацію на контролі. А от керівник колективного підприємства «Цивільжитлобуд» Тамара Онишко розповідає таке. Це вас турбує з Поділля Центр. Мене звати Даша, я журналіст служби новин. Хочу ваш коментарик записати стосовно інститутської 6Б. Я ніяких коментарів не даю. Нема що коментувати. У нас там дуже мало залишилось робіт. І люди винні нам багато грошей доплату. Вони в нас згідно договору не купили квартиру, долю участь. І в договорі чітко написано, що вони повинні до кінця будівництва, або перед закінченням будівництва, або після за тиждень
будівництва доплатити суму. От вони доплату не хочуть робити, а в них нема куди гроші вложувати. І от вони в квартирі, і доплату їм все рівно, скільки ми будемо строїти і як. А так, аби не доплачувати, ходять і кричать. Тож ставити крапку у цій історії ще зарано. Вже наступного тижня обурені власники квартир на Інститутській 6Б планують звернутися до міської влади, аби та посприяла розв'язанню проблеми із недобросовісним забудовником. Дарина Денисенко, Юрій Чорний, Володимир Паламар для інформаційного випуску.